з вами КПІ «Вік». Найважливіші новини тижня просто зараз. Сьогодні відбувається підписання договору з Державною службою зайнятості. Це двостороння угода, де університет і служба зайнятості надають можливість студентам реалізувати себе і попрактикуватися у найрізноманітніших компаніях. Ще на території КПІ будуть проходити різні презентації, круглі столи та семінари, в яких ви також зможете взяти участь. Як ви можете прокоментувати, як же цей договір вплине на життя і долю випускників і студентів? Це надзвичайно важлива угода і домовленість з Службою зайнятості України, оскільки наші студенти, випускники КПІ, отримають більш повну і точну інформацію про наявну роботу. І цим ми будемо їм допомагати з майбутнім працевлаштуванням. А як саме працюватиме ця система? Тобто як студенти будуть шукати цю компанію, в якій вони захочуть практикуватись? Дуже просто. Сьогодні Державна служба зайнятості має в своїй базі даних, от на сьогодні день, близько 150 тисяч вільних вакансій. Це наші, дуже добре. Так, тобто ви маєте можливість зайти до нас на сайт, я рекомендую це зробити, і на сайті є переліки тих професій, тих посад, які сьогодні потребує ринок України. А зважаючи на те, що ми контактуємо із різними агенціями приватними, то в нас обмін даних і ми маємо картину вільних професій, вільних робочих місць по всій Україні. Тобто я рекомендую користатися сайтом Державної служби зайнятості. Наша місія наступна. Як зробити, щоб українське суспільство було менш інфіковано соціальною несправедливістю? Це можна зробити шляхом набуття профспілкою законодавчої ініціативи. І в кожен закон, який приймається Верховною Радою, повинна бути санкція. Ну, наприклад, закон про вищу освіту. Звісно. Закон про освіту, де є оплата праці, але наші з вами викладачі, наші вчителі ту оплату праці не отримують. І чиновникам, народним депутатам, урядовцям немає відповідальності, бо у законі не прописані санкції. Доброго дня! Сьогодні ми завітали на об'єднану комісію. Як ми дізнались, було звільнено голову тендерного комітету і призначено нову – Марину Володимирівну Броницьку. Як проходили етапи розвитку подій, можна було спостерігати у системі ProZorro за технологією Smart Tender. У нас виникла ціла низка запитань щодо прозорості проведення тендерів і чи дійсно це зараз необхідно. Стосовно процедури закупівлі саме системи контролю управління доступом, ця закупівля, тут відбулися відкриті торги з використанням автоматичної системи закупівель. Всю необхідну інформацію кожен може переглянути на веб-порталі ProZorro. 20 серпня відбувся аукціон, де автоматично електронною системою було обрано переможцем товариство «Оптафорт». За найнижчою ціною та додатковими нецінновими критеріями. Це критерії відстрочки платежу, найбільший він був, та гарантію. 27 серпня 2018 року відбулося засідання тендерного комітету, де протокольним рішенням тендерного комітету було затверджено переможця товариства «Оптафорт». Тендерна пропозиція даної компанії повністю відповідала вимогам тендерної документації університету. Протягом останніх років у нас департамент освіти надійшли численні звернення від студентів, співробітників університету. Так, питання виникають у студентів і співробітників, навіщо ж в бібліотеці встановлювати турнікети. Так, я відповідам коротко. На сьогоднішній день в нашій бібліотеці вже зафіксовано декілька заяв. Всі ви бачите по корпусах, на жаль, з'являються надписи там закладки, там АТБ-24. Так, це сайти, через які студенти, будь-які особи можуть отримати наркотичні речовини. І в бібліотеці якраз було проведено спільні заходи з правоохоронними структурами, де було виявлено наявність таких закладок, коли приходили люди, які не мають відношення до університету, і там забирали наркотики, так, і це не лише в бібліотеці, і по інших корпусах, але там чомусь вони вибирають таке для себе місце, так, як менш, так би мовити, як те, яке менше привертає до себе увагу. У цьому документі і є відповідь на це запитання, чому вартість окремих елементів
вищі, ніж вартість, яку можна знайти в інтернеті. Тому що КПІ в даному тендері не закупає кнопки, воно не закупає турнікети, воно не закупає ніякий елемент системи. Воно закупає діючу систему. Тобто, що таке кнопка? Це встановлена робоча кнопка, яка у склад свою вартість включає кабель на підключення кнопки, короб на підключення кнопки, встановлення самої кнопки, розключення кнопки та включення її у цілу систему безпеки. І якщо подивитись нашу пропозицію, да, вона включає 29 пунктів. Але в цьому пункті немає, ну, немає кабелю. Його там багато, тому що усі ці речі нужно між собою зв'язати. Його там багато. Немає коробів, немає блоків живлення, немає капофлексу. Тобто кнопка – це дуже показовий приклад. І ще раз хотів би наголосити увагу на двох моментах. По-перше, ну, то, що очікувана вартість закупівля була 2 мільйони 700 тисяч гривень. Ми запропонували там десь 2400. У вас, власне, сервер 40 тисяч гривень, менше. Точно такий самий, якщо таким самим електротристом, коштує 20 тисяч. Таке запитання, що буде 25 тисяч до сервера? Так, будь ласка. Якщо ви потім, Михайло, відповість. Добре. Знову ж таки, звертаємось до документу, який є додатком номер 4 до тендера. Він розміщений так само в системі ProZorro, його можна подивитися. Де вказано, що крім серверу безпосередньо, ще входить два SSD диски. Відповідно, є програмне забезпечення Windows, є роботи по налаштуванню системи, як встановленню системи операційні на Windows, так і встановленню SQL сервером, встановленню налаштуванню в режимі роботи дзеркала жорстких дисків і встановленню безпосередньо програмного забезпечення і налаштуванню його в подальшому, яке відповідає за коректність роботи системи контролю доступу. Тобто два жорстких диски і встановлення Windows кошти 20 тисяч. Пояснюю ще раз. Два жорстких диски, програми забезпечення і роботи по встановленню і налаштуванню систем. Зверніть, будь ласка, увагу на розширену гарантію, яка складає 36 місяців, і на швидкість реагування на заявки стосовно необхідності ремонту чи будь-якого налаштування. Ця система, вона підтримується в Україні, або підтримується в Україні, як в кредитній системі, або використовується як Система КПІ, звісно. Как? Ну, звісно. Система ProZorro, вона абсолютно чітко, автоматично по всіх критеріях, там і цінові критерії, і додаткові критерії, вибрала цього поставщика. Протягом цілого тижня ми особливо наполегливо шукали тепло і консультувалися з фахівцями з приводу опалення. І ось я сижу тут, свіженько так. Народ, я в зимній курточці. В зимній. Звісно, ми всі розуміємо, що і в інших вишах та сама історія. Та й в нашому місті загалом. Та й в країні криза. Але як би там не було, ми все рівно якось намагаємось поліпшити цю ситуацію. Ми навіть спускалися в підвали КПІ, щоб зрозуміти, за яким же принципом будувалися ці споруди і як пролягалися тепломережі. Підземний КПІ. Це приміщення, звичайно, було на ще до тих, тоді, коли все це тільки будувалось, і воно вже на старих кресленнях Кітнера, воно вже існує. А те, що ми бачимо, це вже було побудовано значно пізніше, скоріш за все, вже в радянські часи, мабуть, десь в 70-х роках, мені так здається. І це пристрій, який ми бачимо, це подавав тепле повітря на так звану теплову завісу на центральному вході першого корпусу. От. Ну, якщо подивитися так уважно на стінах по кругу, то можна побачити, там, бачите, така полоска, як карнізіка такої, чи як його називати, і вона така сама, як біля кабінету ректора на
почищена штукатурка, і там такі самі кольори знайдені. Це от, думаю, що саме в цьому місті щось таке нетронуте залишилося. Тобто, з тих часів. А скажіть, будь ласка, взагалі, чому ці приміщення, да, підвальні, вони не використовуються? І є такі, які у нас використовуються взагалі, підвальні під приміщення? Ну, більшість приміщень використовується, а це приміщення, я вам не скажу, що було тут до революції, після будівництва, але от ваше покоління, мабуть, не знає, що таке холодна війна і так далі. От, а на жаль, зараз ви з цим починаєте знову пізнавати все це. От. То коли була так звана і гонка озброєнь ядерних і все, то ці всі приміщення були зроблені під бомбосховища, ну, різного класу, і від ядерної атаки, і від просто бомбосховища, там хіматак. От. Через це вони були обладнані повністю, тут були і спальні місця, і вентиляція, і, звичайно, санвузол. Бачили там поруч. Дякуємо вам за перегляд цього приміщення. Давайте тепер поглянемо, що там за дверима. Ну, давайте подивимося. Вопрос стоит не в сбережении тепла, вопрос стоит в том, чтобы его надо эффективно использовать. Для того, чтобы эффективно использовать, надо понять, какой вид обогрева можно использовать в тех или иных помещениях. Если мы говорим о таких больших аудиториях, которые имеют университет, то, безусловно, здесь надо, наверное, рассматривать инфракрасные панели, потому что обычными радиаторами при той температуре теплоносителя, который сегодня подается и система отопления, наверное, никаким образом вы это не обеспечите. Даже на уровне законодателей существует путаница. Эта путаница распространяется, получается, и на студентов. Вам надо читать лекцию, чем отличается возобновляемая энергетика от энергоэффективности. У них есть разные задачи. Вкратце это можно сказать так. Энергоэффективность – задача эффективного использования энергии на единицу продукции, работы, услуги, либо энергии на выходе. А задача возобновляемой энергетики – изменение топливного баланса. Поэтому на самом деле возобновляемая энергетика имеет буквально единицы примеров, когда она энергоэффективна. Она по своей сути не энергоэффективна. Я сюда привожу пример. Неважно, что вы будете наливать в дырявую кружку, воду, лимонад, пиво, либо коньяк. Вы ни одним из этих напитков не напьетесь, у вас все это выльется. Поэтому сначала энергоэффективность, то есть надо кружку убрать там дырки, да, а потом туда наливать тот продукт, которым вы можете по финансам себе обеспечить. То ли традиционные энергоносители, то ли энергоносители, получаемые из возобновляемых источников. А зараз ми дізнаємося, як студенти святкують Хеллоуін. Привіт, мене звати Альона, тебе? Мене звуть Георгій. Дуже приємно з тобою познайомитись. Ти взагалі плануєш сьогодні празнувати Хеллоуін? Ні. А чому? Ну, так вийшло, зараз проводиться містер, тому я йду на містера, а не на Хеллоуін. А, тобто ти учасник Містер Кафе? Ні, я не учасник, я глядач. Теж непогано. А взагалі, ти коли-небудь святкував Хеллоуін? Ні, бо я вважаю, це все-таки не свято, не наше свято, і, тобто, немає сенсу його святкувати. Угу. Я зрозуміла. Ну, дякую. Але корпус у нас прикрашений. А який у вас корпус? Святковий, 35-й. Даніїл. Даніїл, дуже приємно з тобою познайомитись. Ти знаєш, що сьогодні Хеллоуін? Да. Да. А що це таке? Праздник, там всі переодіваються в стрьомні костюми, там всіх пугають друг друга, ну, та й все. А ти переодягався в стрьомний костюм? Ні, не переодягався. Чому? Повчусь, це ж пари в пари. А якби не пари, ким би був? Не знаю. Тикви, мабуть, би ходив, би такий пузатий. Привіт, як тебе звати? Саша. Саша, мене звати Альона, дуже приємно. Ти знаєш, що сьогодні Хеллоуін? Да, знаю. Святкував уже? Ну от, планую з друзями святкувати. О, чудесно, яким ти будеш? Я буду монстром, скелетом. Довго готував цей костюм? Та ні, що так, прийшла ідея в голову, та й вчора підготував. Вчора підготував, а з чого? Ну, я заказав костюм такий, просто один його і все. О, ти замовив його? Да. Блін, прикольно. А ким будуть твої друзі? Ой, ну, ще не знаю, відьма буде, дівчинка одна. Угу. Ще один буде пацан з Человеком-пауком. Та й все. Да.
А де ви будете це святкувати? В Скаймолі, там на Ватутіна. А, в Скаймолі буде якась вечірка, тобто автоматично. З Хеллоуіном тебе! Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін! Ти збираєшся святкувати? Так, напевне. Може, ні. І ким ти будеш? Ще не придумав. Ще не придумав. А взагалі, які такі думки про це? Бетмена, чим би ні. Бетмен, клас, а я буду супервумен. Ти знаєш, що сьогодні за день? Сьогодні 31 жовтня. Так. А це значить, що сьогодні? Хеллоуін. Так, святкуєш? Ні. Чому? Ой, навіть не знаю. Ну, а ким би ти був, якби святкував? Ой, да мабуть, якимось привидом, це ж класична тема. Тільки привидом, чи, можливо, якимось персонажем із класного фільму? А, можливо, з фільму якогось жахів, але я їх, на жаль, не дивлюся. Ну що ж, я тобі скину парочку. Добре. Ти знаєш, що сьогодні за ніч? Так, Хеллоуін. Так, будеш святкувати? Так. Серйозно? А ким будеш? Буду в вигляді студента, який не досипає ночами. Вау, це вже четвертий. А якщо щось оригінальніше? Студент, який досипає ночами. Тож, як прикольно. А взагалі святкував коли-небудь? Так, вдома з батьками, коли був вдома, тобто навчався в школі, то влаштовували якісь одягались. І головним нашим мотиватором і ініціатором всіх цих праздників була молодша сестра. О! І зараз також є, але для батьків. А ким ти був із нею? Загалом її тиконожцем. Да. Теж прикольно. Як ми бачимо, студенти КПІ все більше і більше починають брати на себе образи таких монстрів, привидів і недосипаючих студентів, і святкують Хеллоуін. Я теж хочу, тому сьогодні ввечері я думаю, що буде якась вечірка в цьому плані. Хеллоуін – це круто, тому святкуйте з нами!